Готель «Брістоль» передав позашляховик та FPV-дрони для військових 128-ї Закарпатської бригади. Ужгородський готельно-ресторанний комплекс «Парк Готель «Брістоль» постійно збирає кошти та підтримує 128-му Закарпатську бригаду. Днями був оголошений збір, завдяки якому вдалося придбати потужний позашляховик «Кіа Соренто» та сучасні ударні FPV-дрони «Камік». Збір також підтримала АБТО «Білий тигр». Ми 128-ма бригада, окремий 15-й гірсько-штурмовий батальйон. Дякуємо готелю «Брістоль» за такі хороші підгони, як машина і FPV-дрони. Дякуємо за все. Слава Україні! Героям слава! Автівки та дрони наразі є найважливішими для наших захисників, адже вони стали незамінною частиною арсеналу української армії. Для волонтерів це один із основних напрямів допомоги. Позашляховики дозволяють швидко переміщуватись, доставляти боєприпаси, евакуювати поранених і оперативно реагувати на зміни в тактичній ситуації. Вони забезпечують мобільність і маневреність, що є критично важливим під час ведення бойових дій. Дрони зі свого боку – це розвідка в реальному часі, виявлення ворожих позицій, оцінка ситуації на полі бою, коригування артилерійського вогню та знищення живої сили та техніки ворога. Завдяки дронам наші військові мають можливість діяти більш точно та обережно, зберігати власне життя. Кожна успішна місія, кожне врятоване життя – це вже перемоги. Кроки до звільнення нашої землі від окупантів. Саме тому підтримка української армії, забезпечення її сучасними автомобілями та дронами є надзвичайно важливим внеском у боротьбу за свободу та незалежність нашої держави. Варто зазначити, що 128-ма бригада укомплектована військовими переважно з Закарпаття, тож допомога від земляків є особливо приємною для них. Воїни бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку. Дякуємо нашим героям за неймовірну хоробрість та відданість Україні. Ми й надалі будемо допомагати та відгукуватися на запити командування бригади, повідомили в адміністрації готелю.